Водні рамки повернулися у місто. У скверах і парках протягом літа вони будуть розпилювати холодну воду і рятувати від спеки. Ці охолоджуючі рамки влаштували в кількості 6 штук. Саме локації – це напроти загальноосвітнього закладу номер 1 на бульварі по проспекту Миру. Далі на сквері Богдана Хмельницького, біля входу на алею Героїв, бульвар по проспекту Миру біля пам'ятника афганцям. Чернігівці та гості міста у захваті. Зізнаються, пройти повз у таку спеку практично нереально. Очень класно, освіжає в жару. Дуже класно, тому що дуже жарко на вулиці, а це дуже класно, віше, щоб освіжитися, тому що дуже жарко. Це замечательно. Я не знаю, да, це єдина можливість, де можна охолодитися. Да, ну освіжає дуже сильно в таку погоду, тим більше. Освіжає дуже круто. Враження дуже яскраві, це освіжає та надихає на нові досягнення. Це дуже гарна ідея для всіх людей. Хтось просто проходить крізь арку, а хтось робить це кілька разів. Оцінив водні процедури і песик Джек. Чи сподобалось йому, не боїться? Ну, бачите, коментарі дає дуже. Арки працюватимуть виключно за спекотної погоди. Вночі у дощову та прохолодну не будуть. Освіжитися можна буде з 10 ранку до 19 вечора.